Мати загиблого захисника України Людмила Недашковська прийшла до тимчасової алеї слави, щоб вшанувати пам'ять про сина. Тарас служив з 2014 року. Загинув 5 квітня 2015. Він закінчив, має 4 вищі освіти. Старався, щоб все було відповідно до його должності. Був начальником відділу по боротьбі з преступністю. Віддав своє життя в перші дні війни за Україну. Ольга Платонова приїхала до Миколаєва зі Снігурівки, щоб вшанувати пам'ять про полеглих військовослужбовців. Її син Сергій загинув у 2015 році. У 2014 році мій син Платонов Сергій Сергійович пішов добровольцем, служив у 79-ті і загинув в загинопілії 11 липня. Був нагороджений за орденом за мужність. І похоронений у місті, у місті Снігурівці на нашому кладовищі. Жінка говорить, напередодні відкриття Алеї Слави їй подзвонили організатори та попросили надати інформацію про сина. Сьогодні я приїхала на відкриття Алеї Слави і хочу подякувати єдиній родині Миколаївщини, які зробили цю Алею Слави своїми силами, волонтерам, всій команді, яка була причетна до створення цього банера. Голова громадської організації «Єдина родина Миколаївщини» Руслана Миронюк говорить, бажання встановити банер та облаштувати Алею Слави виникла у 2014-му. Син жінки загинув того ж року. Він у 13-му році пішов служити в 79-ту нашу бригаду. На жаль, у 14-му році сталося вторгнення Російської Федерації на нашу землю. І він, як всі захисники і хлопці, маючи машину, поїхав з хлопцями на зону бойових дій. 11 липня, 4:30 ранку, 28-ю, 79-ю, 72-ю бригаду засипали градами. Просто їх засипали, і вони згоріли заживо. Ми понаходили ті фрагменти, через ДНК ми понаходили своїх синів. Облаштували тимчасову Алею Слави за власні гроші сімей загиблих захисників України, говорить Миронюк. Всю інформацію про загиблих жінка дізнавалася від учасників громадської організації «Єдина родина Миколаївщини». Це все рідні, да. Всі ми так зібрали, відкрили банку, 3 хвилини родини, мами, дружини накидали грошей. Ми заплатили за конструкцію. Дякую Літопису, вони нам банера зробили безкоштовно. Все остальне ми купували за свої гроші. Вшанування пам'яті завершилося покладанням квітів. До заходу долучилися понад 100 людей, розповіла інспекторка сектору превентивної комунікації відділу превенції Миколаївського районного управління поліції Алла Жуда. Богдана Бодолуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.